Любовний трикутник, де головний герой – це український гетьман Іван Мазепа. У театрі імені Марії Заньковецької режисер Федір Стригун готує прем'єру. Федір Стригун і сам колись грав роль Івана Мазепи, а от тепер надумав поставити драму польського класика Юліуша Словацького. У цього автора Мазепа ще ані не гетьман, ані не політик. Він юнак, паж польського короля Яна Казимира. Розумний, метикуватий, той, що полонить жіночі серця. Я ж тільки глянув на її красу, і тане серце. О, він настільки був, видно, податливий до любові. І настільки був, як українець, сентиментальний. Це точно, це я знаю, це я вже вивчив. Ну і ще була одна колосальна якість, дуже розумний був. Знати 10 мов, володіти ними прекрасно. Знати, побувати в Європі кругом. Драматург з великою прихильністю описує Івана Мазепу, наголошує, що стосунки між простими людьми і народами часто псують вельможі та влада. Дуже гарно Юліуш Словацький написав на Мазепа, він в дуже хорошому такому світлі представлений. Ну і представлена оця вся атмосфера, яка існувала при королі Яна Казиміра. Це от та пиха, та бундючність. Тут ще нема політики, тільки людські стосунки і, головне, любов. Бо ця вистава передовсім про кохання, яке, як і у Шекспіра, обертається на трагедію. Це ті часи, це романтизм 17 сторіччя. Сам Юліуш Словацький, він в той час ще молодим хлопцем писав, і, до речі, він написав Мазепу, здається, за 5 днів в Парижі. От, вона переплітається, звичайно, зі шекспірівськими трагедіями. Стилізовані, осучаснені костюми, впізнавані мотиви у музиці. Усе це вперше запрезентують на прем'єрі вистави Мазепа у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Юрій Котуз, Західнет Новини. Thank you.